Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа Христос рождається. Сьогодні вже відходимо від земних праздників, від дання праздника. Ми ще з радістю вітаємося, Христос рождається, бо ту радість Рождества від християнина не може забрати просто так. Рождення Христа в мир відкрило перед нами світло Христово, освіщаюче путь у Царство Божє. Чоловік у царстві був подобний, як при благословенному сонячному світлові. Все видить, і путі, річки, озера, і спуски, і підйоми. Все це видно. Но тільки наступає ніч, любое препятствие може бути причиною падіння. Після гріхопадіння Адама і Єви світло благодаті Божої загасло. Світ вийшов в тьму. І сьогодні читається Євангеліє, воспоминає пророчество Ісаїї. Каже пророк Ісаїя, що прийде час, що земля Замолонова і Нафалімська, земля, котра путь моря за Йорданом, там прийде Боже благословення. Люди, котрі сиділи в тьмі, їм засвітить світло, а люди, сидячі там в страні і ті несмертні, земля, страна, у котрій ті несмертні ходять, смерть кругом панує, світло воссіяло великое. Так пророк Ісаїя наперед указав, як этот мир, в котрому світло благодаті виключилося, прийшов і приніс світло. За Іоанна Крестителя ми читаємо в Євангелії на Пасху. Іоанн не був світло. Він нам приготовляв людей до світла, а було світло великое, просвіщає всякого чоловіка, грядущого у сей світ. І це світло прийняли ми у серця свої, і це світло озарило серця нашої, душі нашої, і християни подобні людям, у яких все кругом освящено. Мають дом великий, усяде на вулиці, в домі, кругом дома, всюди світло світить, кругом ніч, кругом розбойники, опасності падіння, а в чоловіка кругом світло. Така різниця між людьми, віруючими в Бога, іскренно віруючими, а не притворно, і людьми невіруючими, нецерковними, зачастую граничащі з повним безбожієм. Вот почему наш праздник такий красивий, праздник Рождества, приніс світло. Ми світлом, ми називаємо Христа, сонце правди, Христос, Бог наш. І колядники йдуть у всі двері і кричать: «Рождество Твоє, Христе Боже наш! Ти світло наше!» Світло Христово прийшло в цей світ. То, що Бог обіцяв у древності, то і сповнив. Но важно увидіти оцінку пророком Ісаїєм людей із страни безбожні. Люди, котрі сиділи в страні темній і тіни смертній, увидели світло. Ужасніше є состояння, коли ціла страна лежить у темноті, і тінь смертна ходить. У нашому народі так і називає. Тот ходить чоловік уже не як чоловік, а як тінь смертна. Уже чоловік скоро вмре, і вже не жилець, вже лише ходить як подобіє чоловіка, бо скоро вмре. Такими були території ті, і весь мір був без Христа, як земля, де тінь смертна празнувала над людьми свої праздники. Но якщо ми подивимося не в 20 вік, верніше, не в перший, а в 20 вік, коли вдруг запанувало в мірі так називаємоє научне атеїстичне мировоззрення, яке закінчилося тим, що мільйони людей невіруючих загнали в концлагеря, ведь вони теж говорили за світло. Тому є опасність сатани, або подмени сатани, котрий світло Христово, світло Царства Божого вдруг сказав, що то примарне, недобре, неточне. Ми
от ми безбожники, сатаністи, противники Божі, зробимо на землі царство, тисячолітнє царство. Тут будуть празнувати, одні люди будуть при власті, другі будуть рабами. Такі различні теорії роблять, і все у них розвалюється. Ведь ми вспомнимо про попитку сподобати, создати совєтського чоловіка, змішати всі нації, зробити один тип новий, чоловіка безбожного, темного, неспособного мислити по-настоящому. І такий тип людей хотіли зробити всіх людей, а не вийшло. Розвалилася то та система. Потім повторилася нині в Європі. Там попиталися теж зробити некого мультикультурального чоловіка, загнати в шітки нації негрів, арабів і прочих єврейських і прочих людей в одну сім'ю в Європі, зробити їх новоєвропейську націю, мультикультуральну. А не вийшло. Люди то отвергли, бо це була недобра, завідомо була ошибочна теорія. І ми у центрі Європи живемо 1150 років, і ці формати людей з цього світу вже ми перебрали. Ми часто говоримо, що іменно 1150 років назад ми отримали в руки формат православ'я восточного, чистенького від рук Кирила і Мефодія. Потім нам предлагали латинський варіант. Ми не прийняли, потім його почали з силою забивати нам у рот. З силою мусите бути. Не прийняли. Потім знайшли формат хитрий, з допомогою унії. Лишаємо вам вашої зовнішньоправославної, але ви стаєте латинянами. І временно обіцяли, потім все пропало. І всі, хто клюнув на це, проіграли. Тому що проіграли первічне православ'я. Потім прийшли протестанти, лютерани, кальвіни, наконець прийшов научний атеїзм, за котрий ми вже вспоминали, котрий хотів зробити новий образ совєтського чоловіка, як чоловіка-атеїста, строїтеля. А вияснилося, що создали просто безформене, котроє неспособне було добре робити, і все завалили. Но не согласні, котрі підказували, що дурное робите, всі в тюрми, всі в концлагеря йшли. В першу чергу православні люди, православні духовники, православний народ. Все це заганяли, бо рахували, що земне світле майбутнє можемо зробити лише із людей сліпих і послушних. А вияснилося не так. Ніч не зробиш. Да, в концлагері люди теж йдуть на роботу, але їх роботоспособність примітивно низька. І їхнє життя не є життя. Таким був і тот формат. Такий в Європі попиталися, не вдалося. Нині в Європі всі малі народи вириваються із того проєкту, хочуть бути лицем своїм. Кожна нація, кожен народ. От чому і ми так держимо себе. Ми маємо свій язик, культуру, історію. Ми всіх вважаємо, любимо, чистуємо. Ну так би ми хотіли маленькою, би уважали і нас. Чого не видимо у нинішній день, в котрому теж формується некий чоловік, будучий, котрий лише способний включити телевізор і що вчув, то правда. А що ти вичитав сам, що ти сформував собі сам, що тебе аналітичним розумом ти сам собі уловив. Нельзя мудрий і думаючий чоловік нині определяється як опасний, так, як і при Совєтському Союзові. Но там определяли чоловіка так. Не віруєш в світле майбутнє, значить ти психічно хворий і в психлікарню. Нині почти так же, просто лише в психлікарню направляють, но тюрми повні людей, котрі не согласні з мненням сьогоднішніх мудреців. Що це стало? Євангеліє підтверджує, там, де приходить світло Христового, цей світ, во тьмі сидящий, як тіні смертні ходять, ті смертники, вони деколи стоять на високих шабелях власти і командують, хочуть командувати. Смертники хочуть командувати живими людьми, світящимися, жизнерадосними.
а вони мають много грошей, а радості не є. І зависть б'є їх, і вони помстяться всім Божим дітям, котрі відкрили серце своє для Христа. Много раз нам кажуть, ну яка різниця, це тут дайте, це тут дайте. Ми кажемо, ти вибери різницю сам. Якщо мене привели в підвал без світла і розказують, які тут красоти, скільки тут золота, драгоцінностей, а я ведь не вижу. Якщо привели нас у церкву Христову і перед нами іконостас розкритое Царство Божие, то ми тепер точно знаємо за віру нашу, що ми получаємо. Ми получаємо право вернутися в колись утрачене Царство Божие. І Царство Божие тепер нам, вірою во Христа, дається нам, висвітлюється світло. Тот путь у Царство Божие через храм православний, ми знаходимо путь у вічне життя. І так, в цьому мірі, де засіяла Христова правда, світло Христово, там починається нове життя. Но не можеш повісти, що ті несмертні цього світа з науковими атеїзмами, з хитрими сектами, вони якби будто попряталися. Вони завжди глядають реванш, щоб ще раз при кожних переворотах знову бити церкву. Замітьте, коли якийсь переворот нараз б'ють церкву, поки не розібралися, хто кого бив. Однак церкву ніколи не боялася ударів. Чому? Да тому, що скільки би камінням не метали у лампочку, котра на вулиці світить, злодіям не добре, бо вони йдуть красти, а світло світить. І вони б'ють камінням лампочку, б'ють камінням церкву, щоб загасити світло і вигадати проти священників различні історії, проти церкви различні гріхи і беззаконня. Все вони роблять, і в них усе сиплеться з рук. І в цьому відношенні зато многі люди, мудреці цього світа, злобні, що ніякі формати їх без Бога не реалізуються, все їм сипле із рук. Ведь таке було інтересне создання совєтського чоловіка, а нині сміються з того. Ведь таке було розхвалене мультикультуралізм у Європі, а то все розсипало. В многі днині думають з'єднати всі релігії, розсипалося, тоді пішли на крайній момент, на крайню границю клонувати нам нових православних. Чому ми про це говоримо постійно? Тому що проти опасності треба постійно предупредити. Мамка дітям каже, не йдіть у ту вулицю, ото вулиця не заасфальтована, кожен другий метр яма, можеш упасти. Ми кажемо, будьте осторожні в цьому мірі. Вулиця, котра не освічена, не йдіть. Формат, котрий не світиться Словом Христовим, не йдіть. Люба теорія, котра не основана на Євангелії і світлі Христовому, не приймайте. Правдоподобні всі лжи цього світа не приймайте, а сформуйте собі свій погляд, свій світогляд, міровоззрення. Самі собі сформуйте, щоб ви не були зависимі від цього світніх тіней ходящих. Тінь смерть находить і людям світлим предлагає нові релігії, а він сам смертник. І тут на землі немає життя, і в вічності його чекать пекло. Боже, Мати, благослови нас, щоб ми в всьому світі були причасники світла Христового. Через сповіді причастя завжди би ми оперативно верталися від гріхів до святості, держалися світла, світлої, благодатної канонічної церкви. Бо так поступаючи, у тому світі ті несмертні будуть коло нас тягатися, ще щось там предлагати своїми костлявими псевдонаучними предложеннями. Ми то маємо отвергти, бо лише так поступаючи, держася світла Христового прямого пуття. Да, узенького, да, стісненого, но світлого, фініш котрого – Царство Божие. Амінь. Христос рождається, славіте Його.